Сьогодні відбулося засідання міської комісії ТБНС. Згідно постанови Кабінету міністрів України номер 1236 та відповідно до протоколу Державної комісії ТБНС, з 23 березня на території міста встановлюється червоний рівень епідемічної небезпеки. В червоній зоні дозволено працювати продовольчим магазинам, АЗС та СТО, аптекам, ветеринарним закладам, салонам краси та перукарням за попереднім записом, фінансовим установам та закладам громадського харчування, які працюють на винос або за адресною доставкою. Також хочу нагадати одеситам, що у червоному рівні є обов'язковим носіння масок у громадських місцях та будівлях.